Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, 11 серпня 2022 року. І український народ уже 169-й день стоїть у нерівній борні з російським агресором, який невтомно сіє знищення, смерть на українській землі. Впродовж останньої доби, вчорашнього дня, сьогоднішньої ночі, знову Україна була тяжко поранена різного виду російською зброєю. Невтомно ворог намагається атакувати українські війська, зокрема на Луганщині і на Донеччині. Здригаються під російськими ракетами і бомбами наші ранені вже міста Харків і Миколаїв. Але найбільш пекельною остання ніч видалася на Дніпропетровщині. Знову ворог ударами реактивної артилерії знищив багато цивільних будинків, цивільної інфраструктури великих міст. Знову лилася українська кров. Але Україна стоїть. Україна бореться. Україна молиться. Сьогодні я вас запрошую роздумати ще над одним правилом будівництва успішного суспільства. Правилом, яке навчає, якого навчає нас мудрість християнська упродовж тисячоліть. Ми вчора роздумували над тим, що першим і найважливішим елементом, наріжним каменем усякого суспільства є повага до гідності людської особи і святості людського життя від зачаття до природньої смерті. Бо саме від гідності людини випливають всі інші права людини, її обов'язки. Відтак, суспільство є для людини, для того, щоб вона могла жити і розвиватися. Сьогодні роздумуємо над другим дуже важливим елементом, засадою суспільного і державного будівництва. Це принцип спільного блага. Людина є істота суспільна. За своєю природою, будучи сотвореною на образ і подобу Бога, який є трійцею, людина потребує різного роду благ, які вона сама собі не може поодинці забезпечити. Спільне благо – це не просто сума різних приватних благ чи достатків громадян тої чи іншої держави. Спільне благо – це є те, що можна здобути тільки разом, спільно. Спільне благо – це є те, що дає можливість усім громадянам почувати себе захищеними у тому чи іншому суспільстві, у тій чи іншій державі. Кожна особа, кожен громадянин має певні обов'язки супроти спільного блага. Наприклад, ми кажемо, що метою служіння усякої політичної влади в країні є спільне благо усіх громадян. Прикладом спільного блага є сама держава. Так само ми вже сьогодні знаємо, що ми можемо перемогти нашого ворога лише разом, лише спільно. І ми розуміємо, що перемога України буде спільним благом усього українського народу, тим благом, з якого будуть користати усі громадяни сьогодні, а також наші діти, внуки, правнуки у майбутньому. Тому нехай оце відчуття обов'язку щодо спільного блага народу України буде цим світлом, яке допоможе нам гуртуватися в ім'я добра, спільного добра усіх людей України, незалежно від достатку, від походження, від місця проживання того чи іншого, в тому чи іншому регіоні.
це щось, що має всіх нас гуртувати і вести до спільної перемоги, спільного будівництва соборної, вільної, незалежної держави. Сьогодні я би хотів особливо звернутися до матерів, які разом із своїми дітьми повинні були полишити Україну, змушені були полишити Україну, але їхні чоловіки лишилися захищати свою батьківщину. Цілий світ зворушили кадри українського кордону, коли тато привозив свою дружину і дитину на кордон, прощався з ними, сам вертався, щоб захищати Україну, а мама з дитиною чи з дітьми продовжувала далі нелегкий, непевний шлях біженки в чужу країну. Дорогі матері, сьогодні за вас ми особливо молимося. Вам хочу сьогодні сказати слово підтримки. Ми про вас пам'ятаємо, про вас молимося. Сьогодні ви, мамо, для своєї дитини, для своїх дітей є одиноким захистом в тому чужому світі, одинокими дверима у цей великий і незнаний часом чужий світ. Ви, мамо, там, на чужині, є єдиною, яка сьогодні повинна дбати про християнське, а теж і національне, культурне виховання своєї дитини. Тому ми як громада, ми як церква хочемо вам допомогти бути поруч. Наші парафії, наші громади в різних країнах світу, зокрема там, де сьогодні ви знаходитеся, хочуть бути поруч, хочуть огорнути вас теплом солідарності і християнської любові до вас. Ви, мамо, сьогодні єдина чайка, яка побивається часом над благом, добром своєї дитини. Прошу вас, матері, думайте про Україну. Як настане момент, вертайтеся додому. Україна всіх вас потребує. Україна, ваша батьківщина, за вами тужить, за вами плаче, за вас молиться. І ми віримо, що настане той день, коли ваш батько вернеться живим з фронту додому, а ви, мамо, із вашими діточками вернетеся на рідну батьківщину. І тоді ваша родина знову об'єднається. І знову ми будемо разом у нашій рідній, незалежній, вільній Україні. Боже, благослови український народ, благослови українських матерів, благослови українське військо, наших синів і дочок, які ціною власного життя будують спільне благо українського народу, кожним днем наближаючи цю бажану, вимолену у Бога перемогу. Боже, благослови Україну Твоїм Божим, справедливим, небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!